Це місток через річку Гнізна між селами Баворів та Застав'ї Великогаївської громади. Металева основа заіржавіла, дошки прогнили та хитаються під ногами. Жителька Баворова Ольга Зубик розповідає, цей міст 20 років тому збудували жителі села власними силами. По ньому переганяли корів з одного пасовиська на інше. Зараз такої потреби нема, бо в селі з 90 корів залишилося дві. Сьогодні міст слугує переправою для жителів частини сусіднього села Застав'я, каже жінка. Люди сходять з маршрутки тут і от стежечкою йдуть, перескакують по цих. Нема кому поправити той міст. Я кажу, та ж ви можете в будь-який час і провалитися, дивіться, ще які дошки тут. Старші не йдуть, бо старші бояться, а молодші хлопці такі молоді, бачу, рюкзак на плечах, дві сумки в руках, йдуть оцими дошками. Тому ми через то попросили, можливо, влада допоможе поремонтувати той міст. Тим більше, що зараз ще є потреба, у нас є тут в Баврові господарський магазин. Ще люди ходять також і в господарський магазин сюди, ну і тепер вже будуть ходити в продовольчий магазин, тому що в Заставі вже й закрили продовольчий магазин. Староста Баворівського округу Назарій Брегін каже, що до ремонту моста офіційно до нього ніхто не звертався. Крім цього, поруч за 600 метрів є інший перехід через річку, яким користуються більшість жителів Баворова та Застав'я. Село Застав'я і Баворів – це була… Скажімо так, одна школа, одна, ну, є одна школа, одна парафія була. Люди спорудили цю кладку, щоб можна було ходити до школи, до церкви. Вона є в задовільному стані, яку можна спокійно користуватися. Люди, які живуть ось в цій частині Застав'я, вже при кінці, при лісу, вони, звичайно, собі зрізують маршрут, щоб дійти до Баврова. До Баврова більше маршрутів ходить, ніж до Застав'я. І таким чином вони скорочують собі шлях. Ну, але я вважаю, спокійно можна ходити цією кладкою, яка є безпечна. Житель села Застав'я Євген Заблоцький пригадує, колись постійно ходив через міст, який зруйнувався. На рибу ходив, туди переходив через цей, на другу сторону. Міст потрібен людям, каже чоловік. А куди будуть ходити? Мусять ходити на Баворів туди. Ну, не будуть навколо ходити, а туди через кладку на Баворів йдуть, на автобусі. 75-річна Оксана Сеньків живе у віддаленій частині села Застав'ї. Жінка розповіла, повертається з Тернополя додому. Каже, раніше користувалася мостом, який знаходиться в аварійному стані. Зараз ходить через запасний. Якщо їде автобус, то нам не складно, але якщо б хотів скоріше трошки додому добратися, то мусиш йти через склад, розумієте? Бо за те, що ну чим доберешся, нема чим, бо ну, 4 ходки йде. Рано йде, в обід йде, а 3 і вечір. І все. Якби не було тої кладки, то була б біда. А що би було? Навколо дорогу. Навколо йти, попробуйте стільки кілометрів. Та майже так, 3 кілометри дороги, а з сумками. Голова Великогаївської громади Олег Кохман, з яким ми зустрілися біля мосту, розповів, для того, аби прийняти рішення щодо цієї переправи, вивчатимуть ситуацію та думку місцевих жителів. За попередніми підрахунками, реконструкція мосту обійдеться громаді приблизно у 20 тисяч гривень, сказав Олег Кохман. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.